Вітаю! На зв'язку бригада К2. Можливо, ви бачили на просторах інтернету або ж на білбордах у вашому місті банери із написом «УК2 по-людськи». Чому саме ця фраза стала наріжним каменем нашої рекламної кампанії? Поговоримо про важливість психологічної підтримки, людиноцентричність, а також про те, як загалом все це впливає на роботу військовослужбовців, зокрема і бойову. Поїхали! Я начальниця групи психологічного супроводу та відновлення в бригаді. Мої обов'язки – це організація роботи групи, також надання психологічної допомоги особовому складу бригади, плюс розвиток, відкриття пункту психологічної допомоги, на якому ми зараз знаходимося. Це місце для відновлення, для стабілізації. Це місце, де можна зробити паузу, набратися ресурсу і продовжувати виконувати свої бойові завдання. Ми надаємо допомогу всім, хто це потребує. І ми не ділимо на тилові, чи на бойові, чи яку саме посаду займає людина. Тому всі звертаються з різних підрозділів. І офіцери звертаються? І офіцери звертаються. Рідше, але звертаються. І зараз Дар'я проведе нам екскурсію по пункту психологічної підтримки, покаже, розкаже, що тут є. Так, Дали? звісно. Це наш основний спейс. Тут у нас проводяться індивідуальні консультації, групова психологічна робота, а також розвантаження. У нас є різні масажери для рук, для голови, для очей. Також є VR-окуляри з різними медитативними вправами на концентрацію, на фокус уваги. Також є різні метафорично-асоціативні карти, які ми використовуємо для роботи з ресурсом, для роботи з різними емоційними станами. Мою увагу одразу оце привернуло, просто щоб розуміти. Це гра якась? Так, це гра «Котомеми». Круто. А на PlayStation що частіше грають? На PlayStation Mortal Kombat. У нас, в принципі, наразі тільки 3 гри. Це GTA, Gran Turismo і Mortal Kombat. Частіше це Mortal Kombat. Угу. Давай в цей куточок підемо. Тут я бачу багато всього цікавого. Так, у нас тут в основному фарби різні і також є пластилін, тобто це для моторики, для роботи також різні методи з арт-терапії. З арт-терапії використовуємо. Плюс купа різних антистресів. М'ячик, наприклад, є. Це як кубік Рубік, але не кубік і не Рубік. Тому що, звісно, штурникети є. Так. Просто щоб, Коли ти щось вмієш робити, розбираєшся в цьому, звісно, твоя тривога і стрес трошки понижується, бо ти більш собі впевнений. Так. Плюс є деякі музикальні інструменти, є гітара, є кахон. Приходять також з різними запитами. Питання в особистому житті, сімейні якісь, можливо, негаразди. Тому що люди все рівно продовжують жити і налагоджувати своє сімейне життя. Стосунки на відстані – це важко. І особливо важко для чоловіків це не бачити, як зростає дитина власна. Тому ми з цим також допомагаємо. Показуємо, як можна підтримувати ці стосунки, щоб залишатись все рівно в контакті. Плюс, я ж не показала, у нас є боксерська накладка. Угу, да, давай покажемо. З лука дрони збиваєте? Звісно. Для чого нам ще лук, щоб дрони збивати? Це дуже класна штука для накопиченої агресії. Тому теж можна підійти, трошечки фізично залишити тут агресію і далі вже в такому більш спокійному стані поспілкуватися з психологом. Популярна штука для... Так, дійсно. Вона в нас спочатку була приклеєна на двосторонньому скотчі, але стільки накопиченої агресії, що прийшлось вже на шурупчики повісити. Цікаво, що уявляють хлопці, або кого уявляють хлопці, коли її дубасять. Це такий міф, що до психологів звертаються слабкі. Чомусь це є вже певний проміжок часу. Нас так
навчали наші батьки, що ти маєш з усім справлятись сам і просити про допомогу – це про слабкість, або значить, що ти не впорався. Але насправді це не так. Звертаються до психологів ті, хто, по-перше, усвідомлюють, що вони хочуть щось змінити, хочуть покращити свій стан, хочуть продовжувати бути з ресурсом і наближати, наприклад, нашу перемогу. Ми не намагаємось в чомусь переконати людину, ми просто показуємо, як це може бути, і якщо у військовослужбовця є посил спробувати поспілкуватися з психологом, дуже часто людина змінює своє ставлення. Під час того хаосу і того, що зараз відбувається, під час повномасштабної війни, наша психіка страждає. Ми маємо допомагати нашій психіці витримати те навантаження, яке наразі є. Тобто ми опинилися в таких умовах, в яких всі наші стани, вони є нормальними, але треба знати, як з ними поратись, справлятись. Ми, як психологи, ми розглядаємо людину не як функцію, а як людину. Психіка людини, вона в першу чергу реагує на ті події, які зараз відбуваються. Тому дуже важливо знати, як саморегулювати, по-перше, навіть усвідомити, що зі мною зараз відбувається, як я можу собі зараз допомогти, як я можу допомогти побратиму в цьому стані. Психологічна підтримка і людське ставлення до особового складу, воно напряму впливає на виконання бойового завдання. Тому що ми постійно знаходимося в стресі. Коли ми в стресі, ми можемо дуже різно реагувати на нього. І навіть в процесі виконання бойового завдання ми можемо впасти в ступор, ми можемо відреагувати, можемо втікти, можемо навпаки наражати ще більше на небезпеку себе і побратимів. Що тут важливо? Важливо те, що ми навчаємо, як розпізнати таку реакцію і що зробити саме в моменті виконання бойового завдання, щоб відстабілізувати або себе, або побратима, щоб якісно виконати бойове завдання. Погнали, покажу, що тут. І тут у нас кімната для військовослужбовців, які лишаються на пункті психологічної допомоги. Зазвичай це до 3 діб. Місце, де можна зробити паузу, видохнути. Тут тепло, комфортно. Умовно, тут можна навіть, якщо у тебе є якась, не знаю, робота комп'ютерна, або там з таблицями, або ще з чимось, не знаю, може тобі там майно списувати доведеться зранку і до ночі. Ти можеш тут навіть працювати в цілому. Чи тут так не прийнято? Ні, це пункт психологічної допомоги. Тут ми забуваємо про роботу і відновлюємося. Тобто це якраз та пауза, про яку я кажу. Ми робимо паузу в наших робочих задачах для того, щоб відновитися, набратися ресурсу, вивільнити все накопичене і якраз з новими силами, з натхненням продовжувати виконувати бойові задачі. Тут аромат такий цікавий. Це якісь свічки чи палички? Це палички. Що я помітила, в нас в К2 дійсно є командири, які турбуються про психологічний стан свого особового складу. Тобто є ті, хто військовослужбовці, є ті, хто звертаються самостійно до психологів, а є також командири, які звертаються до нас і кажуть, я от помітив такі зміни в поведінці або в настрої, я би хотів, щоб ви поспілкувалися з цим бійцем. І потім після консультації або пункту психологічної допомоги, перебування на пункті психологічної допомоги, вони цікавляться, як він або вона, що нам краще зробити, які ваші рекомендації. Можливо, треба поки що не залучати до виконання бойового завдання. Можливо, треба дати якусь іншу роботу, якісь інші задачі. Тому що вони розуміють, як стан військовослужбовця впливає на виконання ним бойових завдань. І це дуже круто. І це по-людськи. Навіть у війську нам не важливо, до нас звернувся офіцер, сержант, солдат, чим саме займається військовослужбовець. Ми в першу чергу бачимо людину, її стан і розуміємо, як саме ми можемо їй допомогти. По суті, ми супроводжуємо людину в її переживаннях і допомагаємо, по-перше, усвідомити, що зі мною відбувається, і, по-друге, що мені зробити, щоб я був в стабілізованому такому стані і міг далі на рівні виконувати свої завдання. Ну, там, де я раніше служив, перед переводом сюди, у нас не було пункту психологічної підтримки, але тут якби, тобто можна поіграти в приставку, посидіти, розслабитися думками, кудись улетіти. Ну і взагалі чувствуєш себе як трошки вдома. Бо тому що тут тихенько, тут якби хатка взагалі з краю і
Це місце, де можна прийти, висказатись, тебе вислухають, відпочити і далі працювати. А що на приставці граєте найбільше? Motor Combat. По кухні, що у нас тут? По Чай, кава. кухні. Чай, кавомашина, мікрохвильова. У нас є газова плита, можна приготувати і сніданок, і обід, і вечерю. Тобто все необхідно, все є. Холодильник. Що забажаєте? До речі, що з відключеннями? Просто розумієш, зараз оце ж б'ють по енергетиці, люди жаліються на відключення світла. Можна, думаю, тут має бути вставка, інтеграція, що ми запрошуємо всіх. Тому що у К2 по-людськи. Приїжджайте тут, я бачите, світло є. Так, насправді це завдяки забезпеченню бригади. В нас зараз з вами є тут і світло, і ми так класно проводимо час. В нас наразі все працює від генератора, від екофлошки. Тому тут подяка забезпеченню бригади. К2.Army. Заявочку лишайте. І підписуйтесь на канал.